Друзі, мої вітання на каналі «Сімнот свята». З вами я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Наші щирі вітання линуть на Вінничину, в село Вербівка. Дорогу матусю, пані Ольгу, яка нині святкує свій 61-й день народження, вітає зі Словакії дочка Вікторія, зять Сергій, внучка Машка, онук Ваня з дружиною Марічкою та правнучкою Ангелінкою. Дозвольте, матусю, нам вас привітати і найтепліші слова вам сказати. Бо поки є мама, доти є сонце. Доти пташина і цвіт за віконцем, доти краса, доти поміч, розрада. Живіть нам, матусю, 100 років на радість. Спасибі вам, рідна, за ваше тепло, за руки робочі, безсонні ночі, за те, що зростили за хліб на столі. Спасибі вам, мамо, Юклін до землі. Спасибі за ласку безмежну, як море, хай тебе оминають і біди, і горе. Щоб здоров'я було, щоб жила, не тужила, ти найбільшого щастя в житті заслужила. Нехай для тебе не згасає сонце, не віють в душі холоди. Хай жито на столі і Бог на небі тебе завжди рятує від біди. Роки пролітають, наче хмари голубі, і життя на мудрість посилає. Мамо, мамо, хочу я подякувати тобі. Мамо, ти у мене лиш одна є. Мамо, моя рідненька, ти наче сонце, одна єдина. Мамо, як у дитинстві, я знов і знову до тебе лину. Ти одна пробачиш, зрозумієш все, як є. Мамо, ти одна у мене віриш. Теплим поглядом розрадиш серденько моє.